Віталій Кличко запропонував колишньому голові Одеської облдержадміністрації Міхаїлу Саакашвілі очолити його партію «Удар» на позачергових виборах до парламенту. Кличко залишиться лідером, а колишній президент Грузії може стати очільником партії. При цьому Кличко заявив, що залишиться мером Києва, аби виконати усі зобов'язання, взяті перед киянами. Чиновник також висловив упевненість, що зміни, які відбулися в столиці, будуть реалізовані і в інших населених пунктах України. Нагадаємо, раніше у партії Саакашвілі «Рух нових сил» заявили про участь у дострокових виборах до Верховної Ради. Я готовий підставити політичне плече. Переконаний, такий наш союз зможе подвоїти зусилля заради перетворень в країні. І разом ми маємо план змін, ми маємо людей, які здатні їх втілити. Відповідь Саакашвілі не забарилася. Він записав відеозвернення, у якому розповів, що ще не прийняв рішення стосовно пропозиції Віталія Кличка йти на парламентські вибори разом із партією «Удар» і очолити її. Він зазначив, що добре ставиться до Кличка, так як той не просто його друг, але й підтримував його у важкі часи. Однак, за словами політика, є деякі перешкоди, які заважають йому відразу ж прийняти пропозицію столичного мера. Зокрема, у партії «Удар», за словами Саакашвілі, є люди, лояльні до Петра Порошенка, від яких треба позбутися. Якщо йти в місті, то, во-первых, треба ізбавлятися від всіх цих людей, які до кінця, до останньої хвилини лояльно служили Порошенко. Это первое. Второе, конечно, там есть какие-то люди, которые связаны четко с коррупцией, и от них полностью надо отмежеваться и, более того, добиваться, чтобы они все попали в тюрьму.